Сьогодні відзначається Міжнародний день собак. В Україні цей день маловідомий, проте набуває поширення в соціальних мережах. Ба більше, тема безпритульних тварин і насильства над ними в останні роки особливо гостра. Чому немає собак гарних та поганих? Як кожен може підтримати роботу притулків, знає Наталія Чонталян. Да, шерстка кунопки. Викупана. Видите, яка контактна. Любить всіх. Автоматично любить всіх. Людина – собаці друг. Так співається в мультфільмах. Проте не завжди так буває в житті. За офіційною статистикою, кількість безпритульних собак в Україні налічує 500 тисяч. Із них 70% безпритульні, 15% – втрачені та 5% – викинуті власниками. Нині ситуація з безпритульними тваринами в країні різко погіршилась через велику кількість покинутих тварин. Це Сніжка Злата. Вона має подвійне ім'я. Її історія не залишає байдужим нікого. Вона прибилася тієї зими у дворі житлового будинку. Дівчатки, от Лена, в частності, знайшли її, зробили, отловили, зробили прививочки, стерилізували, ну, полічили її. І ми стали кормити. Кормили до нещасного случая, который произошел, вернее, преступление, когда отравили твоих собак, и нам пришлось их забрать. Анжела – жінка з добрим серцем. Вирішила не випробовувати долю чотирилапої і зголосилася опікуватися Златою. Жінка розповідає, що хотіла б взяти назавжди собаку, але не може. Кіт у будинку та щільний графік не дають їй можливості це зробити. Звісно, основне місце перебування собаки – у вольєрі. Проте Злата настільки дружня, привітна та добра, що Анжела навіть не може подумати, аби віддавати її у притулок. У неї такий природний інтелект, що вона веде себе так, як будто ее после хорошего курса обучения. Вот серьезно. Какие ручки? Ей год. Она сразу приняла команду идти рядом. Она сразу рядом. Она очень любит купаться, как оказалось, хотя знает, что такое ванна, мыть ноги. Она интуитивно очень послушная. Таких історій налічується сотні, якщо не тисячі. Ігор Борисович, начальник служби утримання безпритульних тварин, розповідає, що собак залишають просто з повідком біля паркану притулку. А тому зараз майже в усіх містах України притулки переповнені. У нас оформлення йде віддачі. Ага. У нас тварини, все безкоштовно. Ми тільки чекаємо людей, які хочуть приїхати і взяти собаку з притулку. Притулок, який віддає собак до нової сім'ї, має свої правила щодо так званого всиновлення. Спочатку перевіряють документи людей та в яких умовах будуть жити чотирилапі. Бували такі випадки, якщо нас ці умови не влаштовували, то ми тварину забирали назад до себе до притулку. Умови, вони обговорюються, у нас є адопція, у нас є кінолог. Людина приїжджає, ми спочатку розпитуємо людину, в яких умовах буде, щоб не було ніяких ні цепів, нічого. Це повинен, якщо це квартира, то це квартира. Якщо це вольєр, то це вольєр. Собаки дуже емоційні тварини. Кожна з них має свою індивідуальну та особливу історію, а тому і підхід до них абсолютно різний. Це може бути щенок, це може бути дика собака, яка була виловлена в місті Києві. Ви коли підходите к вольєру, ви вже смотрите. Кому-то надо больше времени, чтобы без выгула, чтобы познакомиться. Некоторые сразу на выгуле позволяют, допустим, с ними познакомиться. Так само індивідуальна і адаптація собак. Коли ви плануєте взяти собі песика з притулку, обов'язково вивчіть правила поведінки з хвостатими. Боятися брати з притулку тварину не варто. Лише варто пам'ятати правила поводження з ними. Не кричати, не махати руками. Та категорично забороняється проявляти будь-яку агресію. Моя думка, що треба брати з притулку. Здесь собаки, нормальні собаки. У кожної, звісно, є своя судьба. Одну вдома били, вона потім озлоблена. Многие люди просто хотят все и сразу. Ну, на это надо. Мало ли, понимаете, была у меня собака, вроде все, и занимались с ней на площадке, и все. Ну, что с ним делали, я не мог дотронуться к ошейнику. То есть моментальная атака была. А ось ці маленькі цуценята, попри свої розміри, теж проявляють характер. Кусючі – не те слово. Це порода метіс хаски. Вони дуже грайливі та мімішні. Всіх п'ятьох підкинули до притулку нещодавно. Нині ж їх залишилося чотири, бо одного собачку забрали до нової сім'ї. Нужно. І
Советую, возьмите просто. Вы, когда приезжаете на приют, вы можете с ними познакомиться через выгул. Когда вы действительно мечтаете о собаке, вы через выгул понимаете, кто ваша собака. Потому что их очень много, и волонтеры, когда вот приезжают с девочками, кто хочет подарить, ну там, фотографии поделать, найти сім'ю через выгул. Усі тваринки в притулку проходять медичне обстеження, прививаються. Тому, власне, при оформленні людина отримує всю інформацію про стан здоров'я собаки. І найголовніше, в притулку не віддають нестерилізованих тварин. Це Аліса. Її залишили пару днів тому біля притулку. Вона гарна, спокійна та добра. І я впевнена, що і вам вона стане рідним другом. Головне, пам'ятайте, коли ви плануєте взяти тваринку з притулку, дайте собі чесну відповідь на запитання. Чи готові ви до такої відповідальності?